Екоконтроль. Перевіряти, чого і скільки потрапляє в повітря в Маріуполі, тепер будуть ще й екологи з обласного департаменту. Вони спеціально переїдуть у місто, аби посилити контроль за викидами в атмосферу. Це вирішили сьогодні на спеціальному засіданні. На Азовсталь приїхали очільники області. Зібралися, аби в деталях дізнатися, як модернізують комбінат. За одним столом цих людей зібрало важливе питання – екологічне. Зійшлися обговорити, як покращити повітря в Маріуполі. 13 об'єктів встановлено на Азовсталі. 13! А чому вибраси уменьшились? Менше, ніж наполовину. Чому? Модернізація йде, аглофабрика, мартени вийшли. Чому у нас така ситуація йде медленна? Викидів вже стало менше, звітують на заводі. На Азовсталі зупинили один мартенівський цех та одну доменну піч, половину коксових батарей та аглофабрику. Таких джерел забруднення стало вдвічі менше за останні 8 років. З експлуатації шахтних печей ми вивели і оце шахтні печі, дві. Вони були демонтовані частично і частично, ну, вони не працюють, стоять просто. В 2015-му реконструкція доменної печі номер 4 була почата, і в 2016-му році ми встановили третю доменну печ, і в 2017-му почали її повну реконструкцію. Фахові екологи підтверджують, помітили, що повітря поступово, але впевнено стає чистішим. А зараз от ми поміряли перші 6 місяців і буквально поміряли позавчора. І доля ПДК у нас составила 1,1, 0,9, 0,7, 1,1. І в сентябрі місяці, в якому ми зараз знаходимося, составляє 0,6. Тому, якщо ми подивимося на графіки зниження общих вибросів за 10 років, за 25 років, монотонна тенденція до зниження. А тепер стан повітря в Маріуполі та поблизу контролюватимуть ще ретельніше. Сюди переїдуть співробітники обласного департаменту екології. Звітуватимуть регулярно і оперативно. Будь-яке металургійне виробництво, будь-які країни Європи, воно є шкідливим. Наскільки воно шкідливе? Це вже інше питання. Ми домовилися, що ми зробимо позапланові, не поставлячи до відома директорів комбінатів виміри, і вже побачимо дійсний стан. І вже потім будемо робити якісь висновки. Тоді вже, можливо, будуть питання. Перевірятимуть не лише повітря і воду, зокрема морську. Проте на комбінаті зупинятися не збираються. Попереду ще 30 важливих екокроків. Останавливаємо поочередно батареї і виконуємо капітальний ремонт. Повний. Всього там 81 печ. 2021 року буде повністю все замінено. І паралельно програма частичних ремонтів, ну, як це требується по проєкту, по третій батареї ми виконуємо в 2018 році. І в 2020 році по очередності. Таким образом, на сьогоднішній день ми з вами йдемо согласно встановленому графіку в повному об'ємі. Ідуть за графіком, запевняють на медкомбінаті. А ще Азовсталь уклав з Укрзалізницею додаткову угоду, аби менше возити вантажі автомобілями, щоб викидів у повітрі було ще менше. Адже й самі зацікавлені, аби в Маріуполі всім було комфортно. Тетяна Писарєва, Віктор Зубенко, інформаційна програма «Дзеркало».